Віктор Розовий – справжній віп і топ українського гумору. Головна зірка легендарної команди Ліги сміху – Загорецька Людмила Степанівна. Улюблена країна для мандрів – це рідна ненька Україна, а страва – наваристий український борщ. Домашній улюбленець – пес породи французький бульдог. Бренд одягу – Став, а футболіст – Михайло Кополовець. Справжня легенда львівських Карпат. І саме у Львові ми зустрілись з найвідомішим коміком країни. Звісно, з Розовим нам було дуже весело. А ще Віктор показав нам своє рідне місто Лева зовсім не туристичного ракурсу. І ви зараз побачите, що я маю на увазі. Ти! Москаль паршивий! Откочі, мені казали. Віктор Розовий – учасник легендарної команди «Загорецька» і найвідоміший гуморист країни. І кадр, типа. Я зник. Тільки сьогодні і лише для VIP топів проведе дуже ексклюзивну екскурсію. Не туристичними місцями Львова, я проведу вам екскурсію. Я це сам придумав. Мене ніхто в зручниках не тримає. Хоч віддаш паспорт, тільки добре. Розовий покаже, де у Львові ховаються справжні знаменитості. А ще привідкриє завісу свого особистого життя. То женись уже! Де кольцо? По секрету повідає, хто з найбажаніших красунь світу хотів отримати його серце. Я писала Ріана. Бійонсі писала. І чи відповідає Вітя взаємністю своїм фанаткам? На цисках розписувався, да. Десь 63 рази. Найнеочікуваніші факти з життя Віктора Розового просто зараз. Які люди в Голлівуді? Добрий день, Галино, добрий день. Боже, як я радий тебе бачити. Перше за всі роки мого існування. Ми зустрілися з Вітою у Львові, але в максимально дивному місті. Того взагалі я живу. То мені держава дала за те, що я Лігу сміху виграв у 2017 році. Ще Зеленському дала. Але він тут не живе. Може, зірка такими жартами просто приховує своє місце проживання від настирних фанаток? Адже, за словами Віті, до нього підкатують найбажаніші красуні. Писали, запрошували. Писала Ріана. Бійонсі писала. Я їм сказав, що, ну куди? Не мій уровень. Як будете в Україні, як візу собі зробите, то може щось буде. А тим часом наша екскурсія починається з локації, яку комік дуже хотів усім показати. В мене була такса з 2001 до 2014 року. Я її там заховав. І ми де вийшли, там її поховали. Де землі було багато. Це місце дуже знакове для Розового. І справа не тільки в покійній собаці. Воно нагадує Віті про часи, коли він ще не був віпом і топом, а пахав робітником на будівництві. Береш шуфлю і викидаєш сміття через вікно. Або тобі муляр говорить: «А ну, чуєш ти, малий, принеси мені цегли». А ми тим часом рухаємося до нових цікавих місць невідомого Львова. Це у нас легендарне львівське озеро, називається озеро Брудне. Це сюди ходять з собаками гуляти. А я вас сюди привів. Жарти жартами, але за час нашої екскурсії прихильники проходу Розовому не давали. Все, крутяк. Все. Вітя жартує. Іноді виконує навіть найдивніші забаганки фанів. На цицьках було, так. На цицьках розписувався, так.
Десь 63 рази. Ну, хлопці просять, в переважній більшості, щоб розписувався на цих на груді. Вже трохи старий стаєш. Втомлюєшся трохи від того всього. Це кричати, скакати там. Але жартувати Розовий точно ніколи не втомлюється і вже показує нам наступну львівську пам'ятку. Це пам'ятник людини і коня. Це приїжджають зі всього світу. Представники народу ромів дати шану акту викрадення коня. Але не всі жарти Віті виявились такими вже й вдалими. От, наприклад, назвали команду Загорецька Людмила Степанівна. І виявилось, що в Україні існує така реальна жінка, якій ці назва зіпсувала життя. Вона просила, щоб ми поміняли назву команди, бо їй некомфортно живеться тепер. З мене півгодини лікар на прийомі сміявся, коли прочитав моє прізвище і ім'я. Нічого, просто посміялися, все, що поміняємо. Добре, поміняємо. Та ні, не поміняємо. До речі, з прізвища Розовий теж багато хто і досі сміється. Мені тако казали, а чому не Рожевий? Оце ти! Москаль паршивий. От хоч я мені казали. До речі, якщо серйозно говорити про гумор, Розовий вважає себе справжнім профі. Наприклад, усі жарти Загорецької – це виключно фантазія її учасників. Такі самі. Я і Святослав вдвох писали. Все написано вдвох. Наполеглива праця. І команда Загорецька опиняється на вершині Олімпу. Отримує кубок Ліги сміху і жадану славу. Але, на жаль, все закінчилося так само стрімко, як і почалося. От вам ексклюзивні подробиці з перших вуст. Коротше, їхали ми з весілля, були дружбами там. Мали писати сценарій. Дуже сильно, наші сроки піджимали. І я кажу, Святослав, їдемо додому. А він каже, не поїду, я хочу ще гуляти, пити алкоголь і, можливо, когось підчепити. Я кажу, ми маємо разом писати сценарій, тому що ми команда, ми одне ціле. Він сказав, так давай перестанемо тоді бути командою і одним цілим. Я сказав, ах так? Ти не віглас, ночувайся. І йому тако бах дав морду. Ми з тих пір більше не спілкуємося. А в цей час ми переходимо до нової локації невідомого Львова. Знаменитих львівських графіті. Ну, в ЛКП, військово-комунальному підприємстві, працює трошечки рагулі. Вони вирішили то, що замазати. Ну, зможеш прочитати, що тут написано? Микола. Ну, а тепер найцікавіше. Вітя виявляється в свої 33 і досі холостяк. Хоча з його почуттям гумору і харизмою точно б міг завоювати не одне серце. Я вже давно зустрічаюсь, типу. Я вже дуже давно, десь з 12-го року чи щось типу того, але... А чого ти не женився з 12-го року? Чому? То бо ми розходились? Ну, так того і розходились. О, диви, вже почалось оце, що не женився, що женився. Почула, це жіноча солідарність. Ну, женися вже! Де кольцо? Та ще треба трошечки дізнатися людину. Схоже, Розовий той ще розбишака. Це важко повірити, але він ще й завзятий футбольний ультрас. Їздив, значить, я на футболи. І там бились ми. В Полтаві бились, в Одесі бились, в Києві бились. Сюди бились. В мене було... Ніс поломаний. А тим часом ми прийшли на нашу останню локацію, яка, за словами Віті, має точно вразити своєю красою усіх глядачів нашої екскурсії. Це площа ринок, тобто колись отут була, де зараз стоїть Honda Civic, була ратуша, але зараз ратушу знесли і поставили Honda Civic. Це, до речі, нашого мера. А це от, ця машина, це синютки. О, це машина синютки, це садового. Ну і наостанок. Після розпаду Загорецької Вітя не опустив руки і має нові, не менш кумедні проекти. Віпи і топи рекомендують. Є канал Горобина, до речі, підписуйтесь, переходьте. Знімаємо скетчі, але там з матюками буває. Мені не треба, ми просто так співаємо для настрою.